Я треугольник. И в каком ты треугольнике? Да, вам денег является? Да. Что, не похоже? Який вы умеете? Що він казав? Каже, ви кливляні чи ні? А кого він шукає? Кливляні. Я діву не похожу. Добре замаскувалися. Ну що, все, що вдалося зняти поки що на даному етапі, це те, як людям обіцяли перерахувати кошти на банківські картки. Також було підтверджено в прямому ефірі, подивився про те, що не кинуть і ще жодного разу не кидали. Можна ви сказали одно, що ні? Ні, ви вже записали. Не видела. Тебе понятно, я говорю, не снимай. Я бачила активистів, а вас я знаю. А я говорю, не снимай. А вас я знаю з Антимайдану. Ви не маєте права. Да я ніколи там не була. Ну я вас брала коментарно. Ще раз говорю, миленька моя, нет, женщина, не отцы женщины. Ви не йдите домой. Ви не йдите. Дама сказали, не снимай. Пришла. Ладно, просто варимся на своей подругой. Нельзя так делать. А так как вы тоже нельзя, но вы же делаете. Что ты делаешь? Это наши личные дела. Я бачу, здесь все свои закрыты. Ну конечно. Морду на кюса дати. Тут агресивні люди якісь кидаються на камери. Гроші роздають, звідти. Це були наші колеги з 5-го каналу, а вони відзняли, як роздають кошти. Сьогодні, я думаю, буде в ефірі. Їх обіцяли побити. Так. Ні, ти що? Хлопці, а реально, по скільки платять? Що твориться, мать? А? Ні. Да. Ну я там знаю, скільки платять, хочу знати, скільки тут. Ну зайдіть, спитайте. А пойдіть на Майдан, спитайте. Ну я вже запитав. Скільки там? Да. Скільки там? Не скажу. А, ну так, за ідею стоять. Ми з вами сходимо на Майдан, ідемо? Пішли. Це не партія. Це люди, які проживають тут. Ну кожна партія. Ні, ну там обіцяли перерахувати кошти на... Ні флага у них нету, нічого у них нету. Там обіцяли... Чекайте, ну дивіться. Там обіцяли перерахувати кошти на Приватбанку. Там ми відзняли, як налічкою роздавали. А ну, може бути, я знаю, що... Да. Покажіть нам злачні міста. Тобто, ну, не розумію, кому хто що гроші роздає. Я хотіла пройти на сцену Євромайдана, але він не дає. Ну що ми хочемо заробити, я, блін, думаю, сказати где же? Людям, да. Що херньо не займаються, розходяться по домам і... Ну, нас зустріли з молотками. Вряд ли що-то вони рішать. Ні, хлопці, а скільки тут реально платять? Може тут вигідніше? Не платять. Не платять. І ти на ЖД вокзал, Донецьк, Київ, туди на поїзд, там вам скажуть. Да, да. А там десь стоїть поїзд Донецьк, Київ. Алло. Та ні, йдіть на Майдан, там вам скажуть по-любому. А ви думаєте, там на Майдані не платять? Та ми знімаємо і там, і всюди, ми всюди знімаємо, да, все показуємо. Ви
Покажите нам долинки. Когда вы спите, кто читает в интернете? Что снимаешь, братан? А? Что снимаешь? Мое право, я поставник прессы. Погоду снимаем. Погоду? Погоду. Какая погода? Хреновая погода, второй день уже в Киеве, солнца нету, блин. Да нет, это же нормально. Да нет, это нормально. В регионах. Ну что, только о погоде? Только о погоде. Ну я о погоде, о настроениях у людей, ну понимаешь, оно же взаимосвязано. А вот у тебя какое настроение? Хреновое настроение. А чего? Будущего не вижу. Погода хорошая. Будущего не вижу. В принципе, ничего не мешает. Будущего не вижу. Будущего не вижу? Да, счастливого и хорошего. А что надо сделать, чтобы было будущее? Ну, увидеть его как-то надо, блин, и так. Так ты знаешь, будущее увидишь, когда в гроб ляжешь. Это уже не будущее, это уже чужое. Нет, тогда ты уже увидишь. Все вот это вот то, что есть оно. Ты увидишь прошлое, вот, а все. Нет, будущее и прошлое, но это ты уже будешь. А что, есть такой опыт, да? В принципе, есть. Знаешь, когда бывает, впадаешь, ну, в эту самую. В отключку? Да, в ком. Ну. Да, вот, когда вот тебя вроде нету, а вроде ты. Это, наверное, хорошее состояние. Муж не сказал, люблю там делать. Может быть, есть у кого-то там. Ну, просто люди иногда бывают, попадают в такое состояние. Приходил там сегодня парень, которого гранатой подорвали, в доме лежал. Но он вообще до сих пор себя не прийти не может. Да все, ну ось, людей ти, що тут стоять, все. А для чого? А? Да, спільне бачення, це інтернет, телебачення, потім показує все, що відбувається в місті Києві. Громадське, так. О, ви підійшли з таким настроєм, бачите, якимось таким налаштований, а зараз вже посміхаєтеся. Не, набагато приємніше. Не знімаю. Я не буду. Это не серйозний канал. Да. Любительський. Это не то, що там. Не, я говорю, ну, когда я говорю так. Ну, когда, блин, наворачивают эту вот камеру, значит. Это же не камера, телефон какой-то. Это 100 объективов. Телефон еще за 3. Давай, оставай. Ты ж не с такими объективами, знаешь, там вспышки, свет там. Нифига не видно там, да. Фу, скажите, пожалуйста, скажите, вот эту вспышку. Твою мать. Так, не, ну это... Экспромт лучше получается, да? Надо срочно этих товарищей, которые там... Ведь нафиг свое оборудование распродавайте. О, вот эту вот... как ее? Улитку снял. Да я уже снял. Мы сначала думали, что это там водичку продают, а там оказывается кофе продают. Обычный развод. И по ценам. Пацаны, серьезно. 0,5 бутылочка кока-колы, 10 гривен. Ну это так. Чисто по-человечески. А где дешевле? Вы как... Я фига, а сколько кока-колы сейчас стоит? У нас на массиве дешевле. А где это? На Лесном массиве. А, на Лесном, понятно. Опа, понятно. А у тебя тут все троечка, да? Троечка. А? Это что, у тебя казенная это самое? Ну, видеоаппаратура. Нас их несколько, мы их пронумеровали, чтобы не путать. А, каждому, ну, то есть ты третий, тебе третий. Не, оно меняется, вот он сейчас третий. Не, может быть второй, да? Так мы сразу и вторую. Барабан дуду, я иду, да? Ладно, братан, все. Давай. Давай лучше не это самое, я уже стесняюсь. Ну за то, что уже будешь знать, как выступать на каналах. Я и так знаю. Ну уже опыт есть. Ну и вообще. Я пока с вами говорил, так я, короче, все свои... Ну, людина трошки підняла настрій, чесно кажучи. Давай за ними вже біжати, понятно, що вони теж зібрали? Я вам розкажу до ситуації. Людей друг проти друга настраивать нельзя. Можна я скажу вам ситуацію? Ми люди, власть завтра буде. Не надо мене снимати. Да?
завтра третья, четвертая, но мы люди. Я вам приведу один пример. Нельзя, скажу вам, кидаться камнями. Ну що ж, я думаю, тут вже все цікаве ми побачили. Мабуть, потрібно рухатися в сторону Майдану. Тут ось люди, звичайні кияни, сперечаються між собою з іншими, висловлюють свою точку зору на ті чи інші події. Більш поки що нічого цікавого не відбувається. Люди потихеньку починають розходитися. Ну ось тільки тут невеличка група ще стоїть, чогось чекає, чого не зрозуміло. Нам взагалі-то порадили поїхати на автовокзал, подивитися на поїзд, на ЖД вокзал, вірніше. Там нам сказала тут жіночка, що стоїть поїзд Київ-Донецьк, десь на запасному шляху. Ну це желання є поїхати поїхати на Донецьк. Вийдем на вокзал, окажемся в Донецке. Говорит. Снимает видео. Так. Ми інтернет-телебачення, у нас телевізори не показують. А ну, серйозно? Так. Зніміть там, де гроші роздають. Там вже зняли. Я вас попрошу, бо я в підвалі там дугану роздавали. А по скільки ви сьогодні давали? Ви за скільки? 15 гривень. Що серйозно? Де? Да не, можно мы поговорить за этим между собой. Вот тебе мне список для покупки. А дайте я на камеру. Тут цены немає. По 15 гривень роздавали, що я сам охренів. На Майдані там казали, що по 100 давали. Тобто самі своїх або на полі, але це такі затяті комуняки були. Я дуже вас попрошу, запишіть мій телефон, скинете мені, добре? А що саме? Оце ви. А ви зайдіть на сайт спільно.тв. Ось, я вам покажу, як потрібно. Зараз ви можете записати. Ми візитки не взяли за собою. Ось наша електронна адреса. Все, що ми знімаємо, потім знаходиться у нас в архіві. Його можна знайти в архіві. Передивитися ось на цей час. Я там прийшов добре, я ще від Басаравки почав їх переконувати, поки вже дійшли сюди. Засувалися на Майдані, що у нас спільні справи. Я по мегафону їм подякував. Дякую, що прийшли, поспілкувалися. Спільно все. Гідні на те, що банду треба гнати цю. А вже, слава Богу, у нас є 47 мільйонів, ми вже собі після цього виберемо статку. Спільно бачення, ось. Спільно бачення, ви можете. Спільно краски. Так. Спільно бачення, якщо в гуглі забити, воно видає. Це вже українською. Ти на який канал транслюєш зараз? Зараз на Live Action. Ну, ти мене пишу Live Action. Live Action. Що? У нас 4 канали там. Так, там Live Action. Live там є 4 окошки. Є XT, є. Допоможи. По всіх цих продуктах. Чого там інтересно знімаєш? Чого ти мене знімаєш? Я знімаю все, що тут відбувається. По 15 гривень я мушу на 3 чоловік 45 гривень. Це вже повно деградантів добрати. Що? Треба було зовсім скалу знімати, то, блядь, перший з песків. Та я не просто дивлюся постійно в чат, і мені щось повертає голову, бо я не все бачу. Ну що, рухаємось на Майдан, тут вже нічого цікавого. Пішли. Можливо, так, залишайтесь з нами. Можливо, ми по дорозі ще щось побачимо. Давай, може, підемо вулицею. Так. А що, якщо можливо, десь щось цікаве трапиться. Я поки що від'єднуюся знову-таки для того, щоб не привертати до себе зайвої уваги.